Збулася мрія Ангеліни, і одразу вона якби пішла гуляти, так сказати. Але є ще одна мрія її – спробувати надзвичайно смачний чай, а ще в день чаю, тому що Ангеліна у нас дуже сильно це любить. І тому ми сьогодні будемо в прямому ефірі робити чайну церемонію. Це ж чудово. Ти так сказав, з днем народження тебе. Знаєш, з днем народження, дякую. Проте, ну, навесні тобі нагадаю, коли. А сьогодні хочу вам розказати, хто завітав у нашу ранкову студію, Влад Стефан. Спеціаліст із чаю, і сьогодні ми дізнаємося все про те, як правильно заварити чай. І, звісно, я впевнена, що дізнаємося ще декілька крутих лайфхаків та порад. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю. Ну, перше, про те, що як правильно заварювати чай. Тобто для цього, ну, потрібно мати два інгредієнти. Навіть три. Перше – це чай, ага. Друге – це вода, ага. Ну і третє – це посуд, в якому заварювати. Все так просто, так? Ізі. Mm-hmm. А, ні, ну, вибачте, ще четвертий інгредієнт – це бажання його заварювати. А якщо ще п'ятий – цукор додати, помішати? Можна цукор. Ну, то вже за бажанням дівчаток. Дівчатка більше люблять цукор. Скажи мені, будь ласка, як прийшла любов до такої чайної церемонії? Тому що я знаю, що це займає дуже багато часу. Вже про чай говорю. Більшістю я хочу ще трохи виправити ситуацію. Там не стільки це чайна церемонія, прийнято казати чайна церемонія, але більшістю це є саме принцип уважного чаювання. Тобто це така практика, яка перекладається на всі аспекти життя. Наскільки уважно я ставлюся до того, що відбувається саме в даний час. Тобто, що б то не було. Принцип полягає у уважності до того, як вода переливається, як кип'яток наливається в чайник, як він зливається до піали. Тобто, кожен з процесів має бути максимально уважним. Тобто, це такий спосіб медитації трохи, так? Я би сказав, навіть це один із видів медитативних, ага, практик. Круто. А давайте спробуємо зробити чайну церемонію і вже будемо попивати чайочок і будемо про це спілкуватися. Він вже хоче чай просто. Так, звичайно. Дивіться. Після тренування, ти розумієш, да, хочеться. Я собі так приблизно розумів, що тут має бути двоє ведучих. Одна, це має бути, ну, якесь гендерне розподілення. Тому в мене є більшістю чоловічий чай. Це є шу-пуер, чорний пуер. А можна покажу його на камері, так, на крупному? Вот. Ага, тобто, це, знаєте, це не той звичний, який ми звикли бачити, дуже розсипний, крихкий. Ви знаєте, лист той самий, але чай спресований. Ага. Тобто, історично так склалося, що його, я буду трохи завалювати, угу, і трошки розказувати, що раніше при транспортуванні листовий чай, він просто-напросто перетворювався на труху. Тому його стали запресовувати в такі, як нібито млинці. Угу. От. Час змінився. Зараз ми маємо змогу вже транспортувати там обережно, але як така гра про те, що це є млинець чаю, не просто вона лишилася, і як традиція, тому ну, так і збереглося. Тобто наразі немає потреби його так сильно спресовувати. Ух ти, почекайте, а що це ви зараз робите? Опа. Куди зливаєте? Це промивання чаю, так? О, бачите, так, ваш колега дещо розуміється на цьому. В цьому є принцип мокрого заварювання і сенс в тому, що попередньо перший пролив чаю зливається. Угу. Китайський чай прийнято заварювати саме проливами. Угу. Тобто, скільки заварюють цей чай, ну, прийнято казати, що три подихи. Ух ти! От. Тобто всі ці три подихи, по суті, ми маємо мовчати, та, якось, чи, не обов'язково. Якщо це як медитація. Просто звикла медитація, концентрація в собі, менше зайвих шумів. Якщо треба бути вдома. І так, і ні. Все це має бути від серця, від душі, і має бути органічним. Якщо вам хочеться, і мені хочеться зараз вам щось розказати, і я відчуваю, що то є доцільним, то є доцільно. Угу. Якщо ні, то ні. Я вас тоді розуміла. Буде мовчання, розумієш? Ні, я просто, знаєш, я реально захоплююся, ну, все більше починаю цікавитися саме чаєм, і думаю, якщо я буду вдома заварювати, як правильно робити? Можна для цього мати спеціальний посуд, як то зараз це є
чайник з ісінської глини, він має такі тоненькі стіночки, але дуже добре зберігає температуру чаю, дуже підходить до сильно ферментованих чаїв, не буду грузити. Більшістю це є саме пуер і червоні чаї, то, що в нас прийнято називати чорним. Через те, що він добре тримає температуру, чай, поки він не екстрагується, не заварюється. Він зберігає тепло. Так можна ще один проливчик зробити, бо це все-таки чорний пуер, і він там трохи витриманий. Якщо не помиляюся, пуер вважають енергетичним чаєм, чи ні? Кажуть так. Чи ви знаєте, як? Як казав один загальновідомий чайний майстер, він казав, якщо мені треба мати заряд якоїсь бодрості, то я п'ю чай і їду в далеку дорогу. Якщо мені треба добре виспитися, то я п'ю чай і лягаю спати. Ага. Зрозуміло, кожного з яким посилом зробиш. Народна мудрість, це дуже прекрасно звучить. У мене одне запитання, скільки разів можна ось так заварювати чай? Ну, якщо ми кажемо про якийсь, ну, наприклад, пуер, то ми можемо зробити десь приблизно 7-8 проливів. Можна навіть до 10. Тобто, хто навіть, можливо, хтось любить трохи більш міцний чай, хтось любить більш такий лайтовий. То вже up to you. А який твій улюблений чай? Який ти просто обожнюєш? Ось цей. Серйозно? Ну, ось цей, який ми зараз з вами п'ємо. Я зараз можна точно? Сенс у тому, що найкращий чай – це той, який є зараз. Ух ти! Ну, я про це. Тому що, ну, навіть не про мудрість більше, а про те, що на різний настрій це є різний чай. Я мушу взяти і сказати, що попередній раз він був такий світленький, зараз він такий темненький-темненький чай. Ну, і це змінилися є якось кольори, це від заварювання, правильно? Шу-пуер – це є саме чорний пуер, і саме цей чай, ну, приблизно прийнято в Китаї найменувати як чорний. А те, що у нас найменується як чорний, вони іменують як червоний. Mm-hmm. І ну, це трохи різні речі. Ось про це я кажу. Можна уточню? Ми мали промити 3 рази, як 3 подихи, тобто, щоб він... Ні. Скільки він заварюється, скільки часу має настоюватись. От це про це було. Ага, все, тепер зрозуміла. Використовувати можна десь близько 7 разів. Тобто від того, чи хочете ви м'яти... 7 проливів, так. Ну, тобто, якщо його екстрагувати більше, тобто настоювати, то певно, що більше, швидше він віддасть свою силу. Так, швидше. Що це ще було, коли ти налив нам чарочки такі невеличкі, ось, а потім взяв і облив цей глиняний глечичок? Дивись, як ми вже з'ясували, у принципі уважного чуювання є декілька складових. Ну, тобто, перше, це є фізіологічне, це як чай впливає на тіло і на розум, ну, тобто, як той самий кофеїн, теїни, які так чи інакше впливають на організм людини. Друга складова – це є якась така, як би сказати, медитативна, тобто, саме принцип уважності, включності до одного процесу за один раз. І третя складова вже є езотеричною. Ну, тобто, прийнято прийнято думати, що такі практики, вони якось очищують людину від зайвих думок, від зайвої якоїсь енергетики. І поливаючи чайник, це є дві складові тут присутні. Перша – то підтримання високої температури чайника зовні. Ну, тобто, всередині там чай, який зараз не екстрагується, але треба, щоб він зберігав теплу температуру. Угу. Тому, поливаючи його чимсь теплим ззовні, зсередини підтримується висока температура. А друга складова вже є езотеричною. Тобто, прийнято думати, що тут є кілька присутніх людей, які наразі п'ють чай. То є ми з вами і чайник. Тобто, як така ніби особистість, яка присутня тут. І, тобто, якщо ми з вами п'ємо чай, то чайник також його п'є. Ух ти! Зарядили енергією чай. Давайте спробуємо поки що.
А це ще зелений якийсь чай, так? Це інший, це був я так нібито більше, як казав про гендерне розподілення присутніх тут людей, то пуер більшістю прийнято вважати як нібито чоловічий чай. Ага. Ну, більш такий жорсткий, міцний, ну, тобто різкий. Угу. Я розумію, що ми зараз живемо у час якогось такого рівноправ'я. Та, от бачу, він такий якийсь, я б сказав би, навіть трішки терпкий чайочок. No. Ось, відповідно, це чоловічий. Ангеліна, можеш це не пити, бо це чоловічий напій. Я насправді зустрічав такі ситуації, коли чоловіки кажуть, що це «нє», що прям зовсім «нє», а дівчата кажуть, що їм дуже подобається. Тому, але більшістю, вот. А ти знаєш, я тобі скажу, що мені навіть чимось нагадує присмак кави. Не знаю чому, саме, можливо, таким кисловатим. Міцність якась відчувається у смаку. Ну, але от приємний. Мені так само вважається, що нібито це схоже на якийсь еспресо. Угу. Слухайте, ну, скажу вам так. Я люблю і зелений, і чорний чай, і пуеру мені теж подобається. Тому що, Ангеліна, давай. Буває, знаєте, ну, якщо вже говорити про буденні, заварюємо, коли просто чорний чай, буває такий аж кріпкий, аж противно. Це неначе залишає трішечки присмак ось такої, я кажу, рішучості, якоїсь такої сили, проте він дуже легко йде. Тобто він, ну, легкий, смачний, тому якщо хочете спробувати, дівчата, раджу. От, і я хотів ще сюди додати, що якщо вам колись хтось скаже, що там пуер має воняти рибою, чи його витримують в землі, то не є правдою. Тому що нормальний пуер має пахнути приблизно отак. На смак він приблизно отакий, трохи якісь дерев'яні нотки, та, таке та. Щось. Якась, наче, кислота, якась аромат. Може так, легенька, але ніякого там присмаку там підвалу риби чи чогось такого бути не має. Я можу сказати ще, що як зазвичай чай п'єш, ось звичайний таку кружечку випив, присмак одразу пропадає, а зараз у мене лишається до цього часу ще є присмак. І таке відчуття, що я випив кави, реально. От я не знаю чому, але можу поєднати або порівняти з кавою саме. А можна запитати ще? Ми звикли, що у нас, ось, наприклад, навіть на ефірі, у нас побільше чашечки. Ну, в порівнянні. Да. Це взагалі тому, що чайна церемонія, і можна невеличку, чи чаю, ну, бажано, чи достатньо пити в такій кількості? Чи якісь пояснення? От пояснення чисто у практичному використанні. Ага. Тобто, такий чай пуер можна заварювати у кухлі, як, ну, як у вас в руках. Угу. Але сенс у чому? Я ж тільки що сказав, що китайський чай прийнято заварювати проливами. Тобто, ми беремо невелику кількість води. Слухайте, це магія. Так сидиш на ефірі, да. Це взагалі магія. А ти знаєш, я тобі можу якось подарувати такі, та, набір. Та. Мені подобається. Порівняти це з приємним проведенням з друзями. Замість того, щоб, як ми знаємо, ввечері люблять зібратися, випити чаю, поспілкуватися, розказати 4 анекдоти або якихось цікавих історії і приємніше провести вечір без шкоди для здоров'я. Я думаю, що якось цікавіше. І цікавий момент. Пан Лесик просто не відкриває всю правду, тому що вже був такий випадок, коли він заїжджав до мене у гості. І приїхав він разом зі своїм колегою. І перед цим вони мали трохи, да, вони мали трохи вина. А я у себе вина не маю. Через те я їх напоїв чаєм, і ми мали таку, як би сказати, змогу порівняти, пожвавлену бесіду. І вже, якби, закінчуючи чаювання, він сказав: от, блін, ми випивали, а я навіть не відчуваю того, що воно десь було. Чай все так, опа, і все. Я скажу, що це чисто правда, і коли я виїжджав, то для чого було попередньо сидіти? Цей чай має трохи інший колір. А можна скажу теж? Так, обережно він може бути трохи гарячувати. Ага, ось дивіться. Що він має такий почне? Трохи зелененький відтінок. Це є найбільш такий з класично відомих китайських чаїв. Він називається тієгванінь. Ух ти. Ну, а що в українській означає? Транскрипції більш таке прийнятне і звичне звучання – це тігуанінь. Перекладається це як залізна богиня милосердя. Ой, давайте мені оце. Це мені я ж вже кажу, що більшістю для дівчат оце більшістю оце подобається. А от я ще після пуеру, що помітила, якщо хочеться, наче, знаєте, потім водою запити. Як еспресо. Ага, так? Ой, бачите, ну, і
Це от перший раз таку реакцію помічаю. Моє особисте, я так собі вважаю, моя особиста думка, що більшістю треба довіряти тому, що каже тіло. Ага. Особливо вам, дівчатам. Тому що ваше тіло вас ніколи не обманює. Якщо ти відчуваєш, що хочеться води, то тобі твоє тіло каже, мені треба води. Угу. Бо якась рідина, чи то є що завгодно, що має високий вміст кофеїну, чи то теїну, виводить рідину з тіла. Угу. Тому твоє тіло тобі зразу каже, мені треба водички. Угу. Селеві? Знаєте що? Пахне квітами. Якими саме? Я би сказав, що, мабуть, мені схоже на липу. Ага. На що саме? На липу. А мені волошко чомусь. Волошки. Бачите, а мені більшістю схоже на бузок. Щось є на бузок. От. У китайців до кожного там чаю є ще якась своя історія. Я в ефірний час не можу озвучити, як називається перший чай. Угу. А, ні, можу, я можу роздільно. Він має трохи таке на нашій, на слов'янських мовах, таке трохи хамську назву. Давайте обережно тільки. Звичайно, тому я буду казати роздільно. А ви вже там поєднаєте це у себе в голові. Перша частина назви першого чаю – це «да», угу. «Великі». «Да» – це китайську мову «великі». «Ху» – це тигрові, uh-huh. І я – почки. Uh-huh. Великі тигрові почки. Виходить, так. Що виходить? Ми зрозуміли. Все правильно. А ось, я можу сказати, що цей чай мені якийсь більш до вподоби, він такий приємніший, легесенький такий. Я би попивав, і будемо робити це, поки ви будете дивитися новини, тому що о 10-й годині, як ми обіцяли, що будуть новини. Я хочу, щоб Влад Стефанов сьогодні прийшов, нам розказав, як робити правильно чайні церемонії, продемонстрував це, напоїв нам прекрасним чаєм. Ангелінка, доповни, будь ласка. Я хочу доповнити, що взагалі, як водичка, якщо ви нам чайочок, то ми вам кексик. Дякуємо вам, наші любі, за цей перегляд. Ми намагаємося і надалі дивувати вас класною та корисною інформацією, а ви просто будьте з нами. А для того, щоб бути завжди з нами, потрібно просто підписатися на YouTube-канал, поставити вподобаєчку, натиснути дзвіночок, щоб нічого не пропустити.